Ще одна жертва коронавірусу. Недуга забрала життя пацієнта Винниківського шпиталю. Про це повідомили медики. Трапилося все під час нештатної ситуації вчора увечері, коли у медзакладі з ладу вийшла система кисневого постачання і відбулася евакуація. Як нам стало відомо із власних джерел, хворого розбудили та сказали бути готовим. Ослаблений організм та важка форма ковіду спричинила смерть. Навколо самого інциденту у шпиталі розгорівся справжній скандал, адже міський голова Львова Андрій Садовий у Фейсбуці заявив про вибух під час заправки кисневого балону. Натомість головний лікар Винниківського шпиталю каже, все було під контролем і вибуху не було. В ЗМІ поширилася інформація, що в нас був вибух або займання. Хочу запевнити, що жодного вибуху або займання в нас не було. Біля 21:30 в нас була нештатна ситуація і вийшла з ладу одна з пластин центрального киснезабезпечення госпіталю. В терміновому режимі госпіталь було переведено на балони і киснепостачання в госпіталь подавалося через балони. Було переведено хворих в лікарню швидкої медичної допомоги та обласну інфекційну лікарню. Було переведено 21 пацієнта. В госпіталь протягом однієї години було доставлено додатковий запас балонів в кількості 60, що давало змогу забезпечити госпіталь киснем протягом 6 годин. За цей час відбувалися ремонтні роботи і завдяки працівникам Львівкисню, аварійним службам та працівникам ДСНС «Винник» в 00:23 були закінчені ремонтні роботи і замінена пластина і відновлене централізоване киснепостачання. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.